Ми їдемо на чебуреки. Да. Все, поїхали. 125 туди, 125 назад. Мислі плохі, зачем я це делаю? Це не отдых, це наказання. Буквально за полчаса все змінилося. Мої вітання. Сьогодні я їду до Бугаса, але не на чебуреки. Хоча, можливо, заїду і поїм чебуреків. А їду зустрітися з однією людиною. Володимир Костянтинович Томазенко. Деякі мешканці нашого міста знають його як мандрівника велосипедом, який відвідав дуже багато країн. Я знаю точно, що він зробив маршрут навколо Чорного моря. Це, що я точно знаю. Ну, і запитаємося, де він був, як він мандрує, який бюджет його мандрівок. Поїхали в Бугас на зустріч з Володимиром Костянтиновичем Томазенко. Костянтинович, я вже тут. Зараз маю вийти. Добрий день. Добрий. Це герой нашого відео сьогодні. Він розкаже багато цікавого. Так, поїхали. Поїхали. До речі, я казав, що я їду не на чебуреки. Ми їдемо на чебуреки. Так, поїхали. Скільки кілометрів ти проїхав на своєму велосипеді? Ну, я думаю, більше 10 тисяч. Не знаю, скільки точно. Поїздки ж були по 1500, до 2000, там 1800. Ну, в сумі і тут же ж катався. А з якого року ти почав катати? Купив велосипед в 12-му році. Їздити почав поки по селу, поки до Волновахи доїхати. Ну, серйозну поїздку, я вважаю, зробив в 14-му році. Я поїхав в Гуляйполе. 100 кілометрів? Ну там 125 показав. Туди зворотньо? 125 туди, 125 назад. Ну я їхав різними чуть дорогами. Ну перша поїздка, чому я вважаю серйозною, тому що це було з палаткою, зі спальним мішком. Автономка? Так, да, це... виїзд з другої області. Це, я вважаю, якби начало було моєго туризму. Коли я повернувся додому, я дуже устав, був в такому стані, мислі плохі, зачем я це делаю. Ну це, мабуть, всі ці... переживали такой момент. Да, я хотел, так, я думал, это не отдых, это наказание, зачем оно надо. И когда я приехал домой, все, я бросаю, это не для меня, это не мое. Я пошел в душ, покупался, потом сел, покушал и достал карту. Я уже искал следующий маршрут, куда я поеду. Это буквально за полчаса все изменилось. Следующая поездка была в 16-м году. У меня была поездка интересная, это родина Прокофьева. Это Красноармейский район. Зараз Покровск. Да, Покровский район. Это я поехал в его село Красное называется. От Курахова, за Курахова там. Побывал еще. Место тоже интересное. Родник вот этот, куда ездят купаться. Тельмановский район. Тельмановский район. На границе уже. Я туда тоже поехал. Холодная вода, это был май месяц. Я не мог решиться зайти в воду. Ну прямо дотрагуюсь до воды, ну все, ледяная. Уже я хотел ехать домой. Просто не мог себя переосилить. Потом какими-то, не знаю, думаю, ну приехал же, ну надо, надо. Заставил себя. Нырнул три раза надо. Раз, два, три. Я вышел такой счастливый. Я смог холодную воду. Я боялся холодной воды. Велосипед цей був чи був інший? Тогда был з якого ровера почав? GT. Ну, 26-е колеса, не знаю, що там за ще буквы. А обвіз не пам'ятаєш теж, да? Ну, я його переключалки. Ну, Шимано. Ну, Шимано. Шимано є різні. Я не знаю різні подробності. Ага. Тобто, как бы... бачите, людина навіть і не знає, які буває обвіз, там, Олівіо, Діор. Все одно, треба їхати. Треба їхати, да, і да, все. Да, да. Клас. Я не знаю. Знаю колеса 26-е. Да, поначалу я не вмів цепь смазувати. Я просто брал солидолом, ее замазывал, туда прилипала пыль, грязь, это было неправильно. Потом, да, я ж ни с кем не общался, жахливо, я ж не велосипедист, не с кем было пообщаться. А где той GT зараз? Он в гараже, я здесь по месту езжу. Это я потом Канадель купил. А ты не знаешь из Мариуполя Виталика Иванусья? Я слышал за него. Ой-ой-ой-ой-ой, там, ну я знайомий з ним особисто. Віталік, привіт, якщо ти нас дивишся, ось ми згадали і про тебе. Я знаю, він їздив в Азію,
Когда он вернулся, Азия ему понравилась, я знаю, но там было очень тяжело. Он ездит по-другому, и тем более у него километраж по 300 километров. По 300 километров на день он дает. Я такое не потяну. Не 150, это потолок. Все. Ну, 200 я делал от силы, но это все. А скільки тобі років? 48. Ніколи не пізно починати, а то, може, хтось поставив на собі хрест. Все, а так куди я там годин? Там у нас є багато людей, які так ставляться до цього. 43 мені, 44, бо зараз дружина скаже, знову собі рік урізав. Ну, Володя, 48, ось, будь ласка, ну, катаємо. Я вважаю, в такому возрасті, коли вже за 40, треба к велосипеду якраз і обращатися. Зараз в такому возрасті від мотоцикла і від мопеда пользы мало, тому що це фізичні нагрузки. Також і від електровелосипедів. А електровелосипеди один одному різниця є. Я дивлюся у бік електровелосипеда, але електровелосипед, який фірми Bosch стоїть електродвигун, там якщо педалі не крутиш, то він не буде тобі допомагати, він як асистент іде, він не виконує за тебе роботи, нам все одно крутить треба. А чому ти вирішив мандрувати великом? Після 40 задумався тренажер, і от що-то я думав, купити тренажер. Треба якось немножко фізичну силу, ну, фізичні нагрузки. Футбол грав. Футбол завжди любив і в дитинстві, і за село, за Бугас грав, за команду. Ну а футбол, как бы возраст пришел, закончился, уже бегать не мог, и команды у нас нету. Травма есть тоже. И надо было что-то делать. Ну, я так думал, тренажер какой-то купить. Потом что-то так вот я посмотрел, не знаю, что мысль пришла, велосипед взять. Когда я весь велосипед купил, я по селу ездил с трудом. После 40, ну 40 лет мне было. Я вообще думал, я не смогу. Волноваху потом, когда я выехал, у нас тут подъем. Бугас балки. Это было вообще, я не знаю, я дрожал такого, я дышал вот так вот прям тяжело. Ну, я думал, я не смогу просто. Этот велосипед будет просто стоять, не будет с меня толку. Но я не знаю, какими усилиями, оно ж проходит вот это, потом начинаешь снова цели ставить. Ну, вот так вот день за днем. Я уже по селу как бы уже смог ездить, волноваху выезжать начал. Ну, а потом было покорение района. Поїли чебуреків, зараз поміняємо трошечки локацію, бо тут дуже шумно, щоб було чутно, як ми розмовляємо. Такий от велик у Володі. Канандела модель? Не знаю. Зараз подивимось. Тут написано, що стол какой-то, трайл 6. Трейл. На це я не обращаю внимания. Це 26-ті? 27,5. Ну, 28. 27,5. Тормоза гідравліка. Ага. А то, що у далекій подорожі гідравліка, то тебе ніяк, ні? Нормально. На спусках, я думаю, лучше. Ну, це як брали інтерв'ю у Руслана Веріна. Саша Ляпота, коли брав інтерв'ю, Веріна. Руслан Верін – це з Одеси? Да. У нього теж гідравліка. Ось Володя теж не париться. Гідравліка, що може бути якось інакше. Це алюміній. Велик. Рама. Американський бренд, зроблений в Китаї. Ну, МТБшник. Чистий МТБшник, не Туринг. Звичайний руль. Поставив покришки швальби. О, швальби Land Cruiser. Ну, не знаю, які є ще краще, але і мені прийшлося поставити задній обіг усилений. А що, не витримував? Я їхав, вирвало мені спицю. Ось, а це переднє рідне. Ось переднє рідне. Тут воно не пістоніроване, а заднє колесо вже он пістоніроване. Воно вже пістоніроване. Що у нас тут? Ацера стоїть. Касета на 8 зірочок. Так, а що у нас перекидка якась незрозуміла. Так, раму підбирав під зріст. Чи ні? Ну, да, когда ж вибираєш, надо, щоб здесь проміжність. Ну, да, да, да. Щоб я мог, якщо з сидіння спрыгнути різко. Ну, да. Да. А що у тебе позаду, баул і або сумки? Велоштани. Велоштани. Тероінкогніто? Да, да, да. Що за велокомп'ютер? BRI якийсь.
Ну, ну тоже магазин. Зеркало такие. Ну, это я сам прилепил. Вон короткий идет, я штангу добавил. А вилка не блокується, я так бачу. Я не знаю, регулюється. Регулюється, а блокировки немає. Все, блокировки немає. Ну, отакий от велик, отак от ми мандруємо. З собою камери беру, запасні. Скільки камер береш? Фар. Пару камер і влад. Сідло. Це рідне сідло, чи, одно, чи міняв? Як було. Ні, це Cannondale. Да. Зручне? Да. Да, а з памперсом катаєшся чи ні? Ну, велотруси я, маєш? Я купив, да, велоштани, ці, шорти, вони з памперсами. Ага. Ну, а так взагалі не кор... ну, користуєшся? Ну, вдома катаюся. Ні, не вдома, а на великих відстанях. Да. Користуєшся постійно чи ні? Ні. Ні. Я как-то не обращаю на это внимание, насколько он там полезен. Есть, угу. Есть, нету, нету. Как-то... Но дискомфорту не відчуваєш? Нет. Ты ездишь сам? Да, в одиночку. В одиночку. Мне многие спрашивают, тебе ж скучно, тебе в паре было бы с кем-то. Ну, во-первых, найти тяжело, кто поедет. Ну и во-вторых, свои планы. С кем-то не получится. Если мы будем с ним в паре ехать, например, все, он впереди, я сзади, он будет психовать, что я отстаю, я буду психовать, что я не могу его догнать. Поэтому, наверное, вот в велопоездках многие одиночки ходят, потому что свой темп, потом свой маршрут. Вот так вот, вот чему так мандруют, да, по одиночке? Ну, ты свои планы по бюджету, по бюджету. По бюджету. Сам себе организовываешь бюджет? Вообще, чи є хто підтримує тебе? Ні, абсолютно все, все сам. Мене коли теж спрашують, говорять, а скільки ти денег тратиш на поїздки? Це ж дуже дорого. Я говорю, ну як ти вдома кушаєш, так же саме я їм за границей. Наприклад, в любой стране хліб стоїть 15 гривень, 20 пусть. А є якась, ну, певна сума, на яку ти розраховуєш? Ну, наприклад, я знаю, що багато людей, які катають, ну, навколосвітню подорож, от вони ставлять собі 10 євро там на день. Ні, у мене такого ліміту. От у тебе такого ліміту немає. Там у кармані 500 доларів по-любому повинно бути. Чому? Тому що в'їзд в Євросоюз, у них требування. Я як в'їхав в їхні країни Євросоюзу, я повинен мати гроші. Угу. Я повинен їх показати таможеннику. Поэтому да, у мене сума денег є. Но не обов'язково я їх повинен потратити. Ну так, їх, так. Якщо спросять, так. Я їх показав. Насчет денег, пусть не пугає нікого. Денег много, не уходит. Ты рахував, скільки країн ти відвідав? 21. Це і пострадянські країни, СССР, і Європа. Да. Є країна, яка тобі запала більш всього до вподоби? Наверно, Турція. А і... куди б ти порадив би поїхати, ну, так от, бюджетно? Ну, от, найдешевша країна. Албанія, недорога країна і красива. Я коли проїхав Албанію, скажу так, я восхищен этой страной. Насколько у них культура, ну, выглядит там все, постройки тоже в хорошем виде все. Так что впечатление от Албании у меня хорошее. Самая небезпечна пригода, яка трапилась с тобой у дороги? Хм. Або випадок небезпечный? Самый-самый небезпечный? Ну, как-то было страшно в Болгарии. Я заехал, поставил палатку, горы недалеко. Я уже сварил себе покушать. Цепи у меня в парафине я варю. Ага. Проварил, все, уже все сделал. И в палатку уже лег, все, спать. Я слышу вой шакалов. Оттуда завыли. С другой стороны у них перекличка началась. А я в такой балке. Мне жутко, что тут никто не поможет. Ну, вроде и дорога недалеко, но это ночь. И я думаю, не, наверное, надо сейчас сворачивать палатку и выезжать отсюда. Потом думаю, ну, а выезжать-то, в принципе, и некуда. Уже спать, я же все-таки... целый день в дороге, и завтра ж надо быть отдохнувшим. Потом думаю, ну есть газовая горелка, там отвертка, может как-то отобьюсь. Ну и с этими воями шакалов так и заснул. Ну, якось отак у нас проходить співбесіда. Ти мандруєш тільки в відпустки? Да. Тільки відпустка і все. Я, вот, например, в этом году собирался в июне. Карантин. Що ти набираєш у подорожах? Що для тебе подорож? Ну, увидеть нові країни, нове все, проїхати ці кілометри, як є у альпіністів, покоряють не вершину, покоряють себе. Все це дає
Ну вообще приятно, когда вот увидел своими глазами. В интернете этого не поймешь. Видео, там, фильмы. Когда сам увидел. Вот така зустріч у нас получилася з Володією. Володя, дякую тобі за зустріч. Ну що, приємних тобі подорожей. І зустрінемось ще. Знімай на камеру, купи собі камеру і заводь свій YouTube канал. І будемо, може буде у нас ще один блогер у нашому районі. Ні, я думаю, це краще ти. Всі не можуть бути професіоналами. Я не професіонал. Ну, по крайній мірі, у тебе виходить, а ми будемо смотрети і підтримувати. Дякую, дякую. Ну, до побачення. Кожен хочет займатися ділом. Дякую. Якщо вмієш, я не вмію. Дякую тобі, до побачення. Ну, от така зустріч у мене вийшла у Бугасі з місцевим мешканцем. Що можу сказати? Прикольно. Так що підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Також не забуваємо поставити вподобаєчку. До нових зустріч!